українські молоді винахідники отримали черговий шанс заявити про себе у світі. Сьогодні в Києві розпочався відбірковий етап міжнародної наукової конференції «Fallen Walls Labs», заснованої 9 листопада 2009-го у день 20-річчя падіння Берлінської стіни. У стінах університету імені Шевченка 30 експериментаторів до 35 років представлять свої ідеї, наукові концепції або запропонують новаторські методи вирішення різних проблем. Від вдосконалення велосипеда до запобігання глобальному потеплінню. В Україні така лабораторія відбувається вперше завдяки фонду Кличка. Її переможець поїде до Берліна, де боротиметься за головний приз. Моя ідея – це використання мікробіоти в капсулах для того, щоб знижувати вагу людей і в майбутньому для того, щоб люди могли харчуватися такою їжею, якою вони хочуть, і при цьому не товстішати. Как говорит, насколько он будет раскрепощен и спокоен и уверен в том, что его идея важна. Для нас это тоже очень важно. И если в конце будет вау, и мы будем чувствовать, что эта идея может победить в Берлине, наша цель – это победа в Берлине.